Олеже, вітаю тебе. Зараз ти вже в ефірі. Які настрої сьогодні в містян, в гостей міста і в поліції? Так. Зараз ключовий момент, тому що Порошенко, от прямо зараз він вийшов з Ради регіонального розвитку з Чернігівської філармонії, це жовта будівля. Тут стоїть національний корпус, і вони зараз от звертаються до самого Порошенка. От він останній вийшов з будівлі. І зараз, можливо, можете бачити, оператора попрошу показати. Ці автобуси, вони всі перегороджують, скажімо так, щоб люди не могли нічого вчинити до президента. Дуже багато поліції на цій алеї розташовано. Так, давайте підійдемо. Так, і ось зараз, до речі, сам Порошенко підходить до натовпу. Так, звертається до людей. Можемо почути наживо. Так. Порошенко підходить до людей. Пішли. Паша. Пошли. Петро Олексійович, дайте відповідь. Мільйони підписників чекають відповіді. Відійдіть, будь ласка, скоро. Це я думаю. Зараз. Боюсь шанувати. Дякую. Давай, я посрапую за дякую.